Хочу, щоб ми зараз подивились на одну світлину, яку висвітлять зараз. Я думаю, ми добре пам'ятаємо цю фотографію, а вірніше цих людей, які на цій фотографії. Серед них в живих залишився, на жаль, один чоловік. Це було на початку вересня. Я був там якраз у Львові, на сусідній вулиці, коли прилетіло туди. І коли ти туди приходиш, і ти дивишся на це все, як дістають людей, і живих, і неживих, ти розумієш, що Росія туди стрельнула спеціально. Там не було ніякої військової структури, нічого не було. Ми дивилися, ми питали, там нічого не було, там просто жили цивільні люди, які спали, і дехто з них не прокинувся. Це біль нашого народу, це біль того чоловіка, він залишився один, а сім'ї немає. Якби запитати в кожного з нас, а який біль найважчий в нашому житті був? Що цікаво, для кожного біль, він є завжди важким. Інколи ми дивимося на дітей, на підлітків, і зазвичай батьки, які вже дорослі, вони кажуть, та, твої проблеми. От в мій час, це я цитую просто підлітків, в мій час були складніші проблеми. Але для підлітка це проблема, це трудність. Для когось можуть бути інші складні труднощі і біди. Але якщо так пригадати, що для нас в нашому житті було найболючіше? Що нам було найскладніше? І сьогодні, дорога церква, хочеться поговорити про біль. Про біль душі, про біль серця, про той біль, який ми переживаємо. Можливо, ми сьогодні прийшли з болем в серці, але ми гарно посміхаємось, гарно вітаємось, і в нас ніби в житті все добре. І інколи люди можуть не зрозуміти, а який я насправді, а я приховую себе. Я приховую своє серце. Хочеться, щоб ми сьогодні поговорили про біль. Що говорить Писання про біль? Як взагалі Писання, воно може втішати нас? Втішати тоді, коли важко. І знаєте, що саме складне? А як перетворити біль з травми на неймовірну зброю Божу? Бо дуже часто біль, він травмує людей. І людина з травмою, дитячою, душевною травмою, вона не здатна щось робити, вона не здатна розвиватися, їй важко. Але Писання, воно готове нам в цьому допомогти. І я хочу, щоб ми подивились на життя одного чоловіка. Чоловік, який в один день, напевно, пережив те, що кожен з нас не переживав і близько. Він як і пережив, так і вирішив ось це. Це був цар Давид. І ми прочитаємо з вами одну цікаву історію про нього. Це перша книга Самуїлова, 30 розділ. Перша книга Самуїлова, 30 розділ. Ми будемо читати з першого віршу. Про неймовірний біль царя Давида, і не просто царя Давида, але і тих, хто був біля нього. Отож, ми читаємо перша книга Самуїлова, 30 розділ, з першого віршу. І сталося, коли Давид та люди його ішли до Циклагу третього дня, то амаликитяни вдерлися до півдня та до Циклагу і побили Циклаг та спалили його огнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого. Нікого не забили, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спаване огнем, а їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. І були взяті до неволі обидві Давидові жінка, Єзраїлітка Ахіноама та Авігаїл, колишня жінка кармелітянина Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилася душа всього народу. Кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом Богом своїм. І сказав Давид до священника Евіатара, Ахімелехового сина, принеси до мене ефода. І Евіатар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи мені гнатись за тією ордою, чи дожену її? А він відказав йому, женися, бо конче доженеш і конче визволиш. І пішов Давид, він та 600 люду, що з ним, і вони прийшли аж до потоку Бесор, а відсталі спинилися. Місто, в якому жив Давид, воно було спалене. А де ж був він? А він був на військовій нараді у филистимлян. Филистимське військо збиралося, щоб іти проти царя Саула воювати. І Давид, так як він жив на тій землі, бо він втікав від Саула, і филистимлян видали йому прихисток, він був там. І його покликали точно так само, як і всіх, щоб піти на війну на Ізраїль. Але на тій нараді филистимляни знали дуже добре репутацію Давида. Про Давида співали, що він вбив десятки тисяч людей,
І філістимляни зрозуміли, нам він не треба. Тому що зараз ми будемо воювати, а він ззаді як дасть нам і все. Ні-ні-ні, його відправляємо додому. І Давиду сказали, гарно, повертайся до себе додому. Він пройшов зі своїми вояками близько 180 кілометрів до свого міста. Місто це знаходилося на горі. І ось уявляєте, Давид зі своїми воїнами, 180 кілометрів це не на машині, вони йшли пішечком. Пройшовши, вийшовши на гору, і вони бачать, міста нема. Немає міста, все згоріло, все знищено, і людей забрали в полон. І вже пройшло декілька днів після цього. Вони втомлені, вони виснажені. І ось тут розпочинається біда. Давид починає гірко плакати. Весь народ, всі вояки, це елітна армія Давида, всі починають плакати, все, в них ступор, вони не знають, що робити. Все пропало. Вони починають плакати. І настільки сильно плакали, що вже не було навіть сил плакати. Їм було неймовірно важко. В них була біда. Але зверніть увагу на Давида. В нього була подвійна біда, тому що воїни, які були з ним, це ті воїни, які прийшли до нього в пустиню, коли йому було важко. Вони хотіли бути з ним. І зараз ці воїни кажуть, ідемо, ми його вб'ємо. Бо це через нього. Це через нього наших дітей забрали, наших жінок забрали. Все знищили, це через Давида. І він розуміє. В нього пропали двоє жінок, спалили його місто, і ті люди, які біля нього, хочуть його зараз вбити. Якби запитати в Давида, а Давид, а що ти зараз переживаєш? Я думаю, Давид би сказав, би мені дуже важко. Він починає плакати. Він починає виливати повністю всі свої емоції. Зверніть увагу, друзі, Давид пішов зразу до Бога? Знаєте, інколи люди ставлять пораду, ну в тебе біда, біжи до Бога, біжи, а не біжиться до Бога, не біжиться. Бо важко зараз. Давид не відразу побіг до Бога, Давид почав плакати. Ось така в нього була природня, звичайна реакція. Він плакав, йому було важко. Послухайте, це була правильна реакція. Це була людяна реакція. І знаєте, коли нам важко, коли в життя наше прийшла біда, друзі, нам треба включити людину і почати плакати. Нам треба точно так само вивити своє серце. Да, він пізніше пішов до Бога. Але коли біда приходить в моє життя, яка моя реакція? Що я роблю з цим? Давид, муж по серцю Бога, він просто ридав. Друзі, коли нам важко, ми повинні ридати, ми повинні плакати перед Богом, ми повинні плакати перед людьми, ми повинні відкривати наше серце людям, людям, які справді нами поцікавляться, людям, які зможуть сказати, розкажи мені більше. Знаєте, хтось дуже правду сказав, любов, вона любить деталі. Коли нас люди питають, як справи, і коли я кажу важко, то людина, яка любить, вона завжди скаже, розкажи більше мені. Тому що любов, вона любить деталі. Чи є в нас сьогодні люди, які ми можемо відкритись? Чи є в нас сьогодні люди, які зможуть почути нас не просто, як справи, добре, ну і до побачення, а які зможуть більше відчути, більше розізнати, що в нас відбувається? На жаль, Давида такого не було. Але я думаю, якби в нього хтось підійшов би і сказав, давай разом поплачемо, я думаю, він був би дуже щасливим. Ну, в нього цього не було. Але в нас, друзі, є. Ми є один в одного. Чи відкриваємо ми своє серце один перед одним? А це так важливо. Я в одного з пасторів, навчаючись в семінарії, запитав про їхню церкву. В них церква дуже консервативна, але дуже велика. Близько 200 людей. І коли він мені розказував про церкву, про устави в церкві, я в нього запитав, скажу, а скажіть, будь ласка, а до вас, до пасторів, люди приходять спілкуватися про свої сімейні проблеми, душевні проблеми, духовні проблеми і так далі? Відповідь я вже знав на це питання. Він сказав, ні. Чому? А тому що ти до них приходив, і вони тебе або зауваження, або вилучення, або зауваження, або вилучення. От їм було так просто. І він каже, ні, не приходять до нас, ніхто вже не приходить. Я кажу, а як церква? Він каже, оце наша проблема. Люди не говорять. А чому не говорять? Бо їх не зрозуміють. Друзі, але слава Богу за наших пасторів, вони зрозуміють. Слава Богу один за одного в нас, ми можемо зрозуміти. І це так важливо приходити і говорити, мені важко на душі. Поможіть мені, почуйте мене. Друзі, Давид, абсолютно у всіх ситуаціях, в першу чергу він просто виливав свої сльози. І йому ставало легше. І зверніть увагу, що відбувається далі. Він виплакався. Він посумував. І він починає говорити, принесіть мені ефода. Точніше, він починає говорити, зміцнився Богом. Він зміцнився Богом. Давид пішов після того, як пережив ось цей біль, як пережив ось цю травму, він пішов до Христа, до Бога. А зверніть увагу, вояки, вони зміцнилися Богом? Ні.
Вони не зміцнилися Богом. Їх бо цікавила одна думка: ми маємо вбити Давида. Друзі, все дуже просто. Біль, який приходить в наше життя, страждання, випробування і труднощі, вони нас ведуть кудись, але напрямок вибираємо ми. Ми вибираємо напрямок, чи нам іти до Бога, чи нам іти в щось інше. Давид, він вибрав: мені важко, в мене біль. Я йду до Бога, я йду до того, хто мене може зміцнити. А вояки? Ні, вони до Бога не хотіли піти. Вони хотіли зробити боляче Давиду. Точно так само і в нашому житті. Ми робимо вибір. І дуже часто людина робить вибір, вона впадає в депресію, вона починає говорити: в мене травма, я нічого не можу зробити. Вона замикається сама в собі, вона починає шукати втіху в алкоголі, в різних гріховних речах, вона починає шукати втіху в людях, і вона розбивається. Але, друзі, в людини є вибір. В нас з вами, в нас є вибір. Коли в нас приходить біль в життя, ми обираємо, де знайти нам втіху, де знайти нам зцілення. Давид, він вибрав. Він вибрав Бога. Ми на сесії розбирали, чому Давид, він муж по серцю Бога. І ми дійшли до одного висновку. Чому він муж по серцю Бога? Тому що у всіх своїх ситуаціях і впродовж всього свого життя він служив і поклонявся єдиному Богу. Жодного царя в Ізраїлі не було, який поклонявся все своє життя одному Богу. А Давид – це єдиний цар, який впродовж всього свого життя, в нього був єдиний, в нього був Бог. Чи Давид грішив? Безперечно грішив. І дуже сильно грішив. Але навіть тоді, коли він згрішив, він пішов знов до Бога. Бог – це був центром для нього всього. Це був Бог. І ось він знову до нього йде. Друзі, і написано: він зміцнився. А що означає зміцнитися Богом? Там так не розписано. Але коли ми дивимося на псалми Давида, ми бачимо зміцнення Богом. Це означало, Давид, він завжди співав для Бога і оспівував його обітниці. Він завжди казав: коли піду долину смертної темряви, то ти будеш зі мною. Я знаю, Господь, що ти мене не залишив. Я знаю, Господь, що ти є біля мене. Для нього обітниці Бога, це було самим цінним. Він захоплювався обітницями Бога. Якою обітницею сьогодні я живу? Коли мені важко, а що втішає мене? Яка обітниця Бога для мене є близькою? Можливо, для мене обітниця, що Господь ніколи не дасть більшого випробування, ніж я можу знести? А можливо, для мене обітниця, що як би важко не було, і який би темінь в душі не був, Господь, він просвітлює і він зі мною? Друзі, але Давид, він зміцнявся Богом. Друга річ, зміцнятися Богом, це те, що він так само казав: закон твій, вдень і вночі я над ним роздумую. Повсякчас він роздумував над Словом Господнім. Для нього Писання, воно було найціннішим, найдорожчим. Він думав про нього. Він його читав кожен день? Не думаю, але він думав про нього кожен день, бо він його знав. Він знав Слово Боже, він знав тексти на пам'ять, і вони його втішали, вони його направляли. Чи знаємо ми сьогодні Писання? Чи можемо ми сказати, що кожного дня, Господи, я розпочинаю день зі Слова Твого? Ми інколи не знаємо, що робити, не знаємо, як жити, а тому, що Слова Божого в житті нашому давно вже нема. Інколи ми читаємо Слово Боже, як ходимо на роботу, два через два. Два дні почитав, а два дні не почитав. І потім ми думаємо: а де ж мені сили брати, коли випробування проходять? А немає сил. І в приповістях дуже добре написано: коли в день недолі виявився слабким, то значить марна сила твоя. Тому що Бог не дає більшого випробування, ніж ми можемо знести. Бог дає нам по силам. Але сили, вони беруться від Писання. І, друзі, третя річ – це те, що не було в Давида, але є в нас. Коли Ісус, він залишав своїх учнів, він їм сказав: я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Дух Святий, Втішитель, він прийде, він зміцнить вас. І Дух Святий прийшов, він прийшов в життя кожного з нас. І ми маємо його сьогодні. Я можу сьогодні приходити в присутність Бога і отримувати підбадьорення від нього. Навіть тоді, коли люди не беруть від мене слухавки, навіть коли біля мене нікого немає, я можу отримати зцілення. Дух Святий, він є в мені, якщо я повірив в Христа, якщо я повірив в того, хто помер за мене. Ми маємо Духа Святого. Ми маємо їм зміцнятися, друзі. Послухайте, в Давида, в нього також могли бути різні рішення цієї проблеми. Він міг так само сісти з вояками: ну все, сидим. Або міг сказати: вбивайте мене, жити не хочу. Або міг піти взагалі від них, собі втікти, да і все. Ну ні, він вибрав Бога. Він вирішив ним зміцнитися. І дивіться, що далі відбувається. Давид, який пережив біль, який пережив неймовірний смуток, з ним рік психолог не працював. Чи пастор? Він кличе священника до мене: принесіть ефода.
І він каже: «Господи, Господи, я їх дожену? Я зможу?» І Бог каже: «Вперед, ти зможеш. Вперед!» І що Давид зробив? Взяв вояків і пішов вперед. І пізніше в історії написано, він їх догнав. Догнав. В них різниця була приблизно в 3 дні. Він їх догнав. Це ж як треба бігти було. Но він їх догнав. Догнав, знищив і забрав своє. Всіх в цілості і в збереженості. Всіх забрав. Але дивіться, що робить Давид. Він пережив зцілення від Бога. Він пережив втіху від Бога. Він пережив підбадьорення від Бога. І лише тоді він сказав: «Я готовий. Вперед!» Дуже часто, коли людина, вона переживає біль, коли ми переживаємо біль, нас руки опускаються. Я пам'ятаю, писав на одному з навчань роботу «Страждання і прихисток». Робота полягала в тому, щоб написати одне із найбільших страждань і про те, як Бог виводив з цього страждання. І знаєте, напевно, одне із запитань, які я собі сам ставив, чи відчував я Бога в цьому стражданні? Ну, давайте чесно, Бога я не відчував. Я не відчував Бога і Божу присутність в цьому стражданні. От не відчувалося якось. Я знав багато богословських текстів, я знав, як треба робити, як правильно. Ще дуже мудрі поради мені давали, треба молитися. Я молився. Але нічого не помагало. І знаєте, в таких моментах дуже важко. Я не знаю, чи Давид, він відчував Бога в той час, чи не відчував, але тим не менше він пішов до нього. Знаєте, коли ми не відчуваємо Бога, коли ми, можливо, не відчуваємо Його присутності, це не означає, що Він нас залишив. Це означає, що Він тут. Йов також не відчував присутності Бога. Але він не зневірився, і він вірив в Нього. І точно так само Давид, який пережив неймовірний біль, він зміцнився Богом, і він почав рухатись далі. Дорога церква, а це сильне підбадьорення для нас. Якщо я хочу рухатися далі, а рухатись далі мені необхідно, які б ситуації в житті не були, якби наші військові, вони не рухались би далі, то вже війна була програна. Але рух далі, він розпочинається з того, коли я отримав зцілення біля Христа, коли я прийшов до Нього і сказав: «Господи, втіш моє серце, зміцни мене». І тоді я починаю йти, тоді я починаю робити, любити, служити, впливати, зміцняти, навіть коли самому важко, але я переживаю зцілення від Бога. Друзі, якщо ми не переживемо зцілення від Бога, ми будемо зламані і поламані, ми будемо колючками, ми будемо жорсткосерді, ми будемо запеклі. І інколи люди будуть дивуватися, а чому він такий? Чому він так реагує погано? А він реагує так погано не тому, що він так хоче, а тому, що він зранений. Серце в нього зранене. Друзі, але в нас є вибір. Ми вибираємо, ми приймаємо рішення отримати зцілення від Бога і рухатись далі. Чи не отримати зцілення і не рухатись далі. Давид, він прийняв рішення. Я хочу рухатись далі. І він пішов далі. Ніщо так не лікує від душевного болю, як рух вперед. Як служіння тим, хто потребує. Як любов до тих, хто біля нас. Ми покликані до цього. І Ісус Христос на таємній вечері, написано в нього, сумом смертельним душа була огорнена, йому було важко. І замість того, щоб сидіти і отримати втіху від учнів, він починає їм служити, він починає їм мити ноги, навіть Юді Іскаріотському. Він починає з ними говорити, він починає їх втішати. Ісус, який нісши свого Христа, він не зупинився. Чому? Бо він просто любив. Любов керувала ним далі. Друзі, якщо ми хочемо не зупинитись, якщо ми хочемо рухатись далі, незалежно від того, що ми переживаємо, нам треба отримати зцілення від Бога, як зробив це Давид. І хочу сьогодні закликати кожного з нас до нашого переосмислення свого болю душі. Що ми переживаємо? Що глибоко в нашому серці? І чи є хтось з людей, хто знає моє серце? Хто знає деталі мого серця? Чи є той, хто зможе зі мною сьогодні поплакати і розділити зі мною моє горе? Якщо таких людей немає, це важко. А от, друзі, в нас є Бог. Я хочу закликати кожного з нас, в першу чергу, виливати наше серце перед Ним. Бігти до Нього і казати: «Господи, важко мені, втіш мене, зміцни мене». Вивчати Божі обітниці на пам'ять. Вивчати Слово Господнє на пам'ять, щоб воно наповнювало серце. Друзі, бігти до Христа – це бігти в молитві до Нього. Бігти до Христа – це бігти в церкву так само до людей. І бігти до Христа – це повертатися в покликання. Це повертатися до руху вперед. Я хочу далі служити Тобі, Господь. Тому що зцілення по-справжньому відбувається тоді, коли я в покликанні. Коли я виконую Божу волю в своєму житті. Коли я служу для Нього і прославляю Його ім'я. І що буде тоді? А тоді Господь зміцнить.
тоді Господь втішить. І як написано в книзі Об'явлення, коли ми вже з ним зустрінемось, то кожну сльозу він зітре з очей наших і скаже: «Мій любий, заходь в радість Пана свого». Друзі, зустріч з Богом буде. І кінець проблемам і стражданням будуть. Але поки ми живемо тут, наша відповідальність – триматися Господа і рухатися далі з ним, виконуючи його волю. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господь наш, ми дякуємо тобі за те, що, бачучи наші страждання, наш біль, наші виклики, Господи, ти ніколи нас не залишаєш. І, можливо, відчуття тебе, воно, Господи, інколи кудись дівається, і ми відчуваємо себе самотніми, покинутими, але, Господи, ти ніколи нас не залишаєш. Благослови, Господи, у всіх наших стражданнях, бідах, Господи, зміцнятися тобою, не шукати втіхи в гріху, не шукати втіху в якихось інших речах, Господи, але шукати втіхи в тобі. Благослови, Господи, виливати своє серце перед тобою. І благослови, Господь, незважаючи на обставини, рухатися далі, Господи, виконувати твоє покликання, Господь, царство твоє ширити, волю твою, Господи, виконувати. Ми просимо в тебе про це в ім'я твоє, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.